Загоряння сталося на балконі будинку на проспекті Косіора. Сусіди припускають, 10-річний хлопчик, якого залишили вдома самого, міг бавитися з сірниками. Викликали пожежних люди, які почули крики дитини. Він не зміг відчинити броньовані двері і почав кликати на допомогу. Під вікнами зібралися мешканці. Він кричить, що робити? Я йому консультації даю. Говорить, брось. А мені що, тушить? Говорить, бросай, прячся, йди в кухню, відкривай вікно і диши. І всі з ним розмовляли. Ну, коли я прийшла, він спокійно, ну, дишав, звісно, непонятним. У нього і мобільник, у нього все. Ну, він розтерявся, от і все. Десь через кілька хвилин приїхала пожежна і почали тушити мальчика. Потім ще третя приїхала і... По лестнице ребенка это спасали. Смотрю, они его взяли, посадили в пожарную машину, в кабину. ВМНС підтверджують, головна версія, яку розглядають спеціалісти, необережне поводження з вогнем. Дітка шалась огнем. Одна з версій, парень оставался дома один, свободный доступ. І вещи, которые там находились, они могли этому способствовать. Батько врятованої дитини, який ліквідував наслідки пожежі, не виявив бажання розповісти свою версію того, чому та що загорілося на балконі. У пожежі, яка сталася цього ж дня в приватному будинку в Орджонікідзевському районі, причина загоряння відома – необережність при палінні. Загинув 66-річний власник будинку. Чоловік, за даними пожежних, зловживав спиртним. Галина Шподерова, Андрій Домовий, агентство телевидения новості.